Вітаю вас, шановні українці. Рішення Конституційного суду про ліквідацію всієї антикорупційної інфраструктури в Україні, за яку голосувала в тому числі і фракція Радикальної партії в минулому парламенті, це ганебне, принизливе, ображаюче кожного українця рішення. Тому що фактично чиновникам дозволили далі красти. Але те, що робить зараз президент Зеленський, носить законопроекти, які начебто вирішують цю проблему, це узурпація влади. Це демонстрація всьому світу, що в Україні немає держави. Повний анархія, хаос і бардак. Я звертаюся до президента Зеленського. Припинити узурпувати владу і топтатися по Конституції під приводом боротьби за благе діло. Тому що ваші всі ці пляски на Конституції закінчаться знищенням української держави. Досить того, що минулого року, коли Конституційний суд на вимогу Зеленського освятив фактично неконституційний розпуск Верховної Ради. Чому тоді президент Зеленський не висловлював обурення і не розпускав Конституційний суд? Тому що він приймав рішення на його користь. А сьогодні вони обурюються цим Конституційним судом. Хіба не ви її отримали весь цей час? Хіба не ви закривали очі на незаконні рішення, які прийняті цим Конституційним судом? Що треба робити? Перше, припиніть порушувати Конституцію будь-кому, президенту, уряду чи парламенту. Друге, кожен чиновник державний повинен пам'ятати, що відповідальність настане. І за будь-які дії, в тому числі топтання по Конституції, невиконання рішень судів, передбачено кримінальна відповідальність. І ця відповідальність обов'язково буде, як тільки зміниться влада. Третє. Парламент, президент повинен, не користуючись моментом, намагатися захопити владу і ліквідувавши фактично судову владу в країні, а негайно внести на розгляд Верховної Ради, у них там більшість зелена, приймайте закони про відновлення відповідальності за корупційні злочини. Закони про відновлення права на ЗК моніторити і стежити за способом життя чиновників. Закон про відновлення кримінальної відповідальності за недостовірне декларування. І багато інших законів, які дадуть можливість посилити боротьбу з корупцією. Розпуск Конституційного суду передбачений законом про Конституційний суд і Конституцією України. Якщо влада, якщо президент хоче змінити Конституційний суд, вони повинні внести законопроект до Верховної Ради про зміни до Конституції, законопроект про зміни до закону про Конституційний суд, змінити підстави звільнення суддів Конституційного суду і після цього, у відповідності до закону і до Конституції, звільнити цих суддів. Безумовно, вони мають бути звільнені, ті, хто голосував за скасування антикорупційних перевірок. Безумовно, вони мають бути звільнені судді, які голосували за те, щоб корупціонери і далі грабили країну. Але це мають бути законні, конституційні рішення. Тому що коли в цій державі не діє конституція, не діє закон, ця держава, наша рідна держава, приречена на поразку. Вакханалія, анархія, безпреділ, політична доцільність ведуть цю державу до провалля. Політика нинішньої влади добиває цю мою найкращу країну. Тому я вимагаю від влади, від тих невігласів, які сьогодні мають більшість у парламенті, діяти виключно відповідно до Конституції і законів України. Не добивати цю нещасну державу. Вона і так ледве на ладан дихає. І так ми бачимо за місцевими виборами результатом, що відбувається. Країна фактично фрагментована, перетворена на удільні князівства, де кожен сам собі режисер. Тому треба припиняти всю цю історію із вакханалією, із безпреділом, із політичною доцільністю. І президент, як гарант Конституції, має не топтатися по Конституції, не плювати на Конституцію, не намагатися захопити владу, підпорядкувати собі судову гілку влади під благими приводами. А президент повинен дотримуватися Конституції, якщо він не хоче, щоб наступний президент так само по ній топтався. Я звертаюсь до всіх українців. Припиніть нарешті вестись на всю цю пургу і відосики. Припиніть нарешті думати, що неправовими засобами можна побудувати правову державу.
І чи подолати бідність, чи привести інвестора. Нічого тут не буде, коли буде хаос, анархія і безпреділ. Тому лише виконання Конституції і чітка процедура, так як я запропонував, розгляду цих питань, яка дасть можливість відновити і відповідальність за корупційні злочини, притягнути до відповідальності законно суддів Конституційного суду і при цьому зберегти незалежність судової гілки влади. Тому що уявіть, кожен з нас зможе піти, до якого суду ми зможемо піти і скаржитися на незаконні дії президента. Коли кожен суддя знатиме, що якщо він задовольний позов любого громадянина України проти президента, це означає, що той суд буде розпущений і знищений. Ви не знайдете правди, ви не знайдете справедливості. Президент не святий, президент так само порушує наші права. І ми повинні, як громадяни, знати, що в країні є суд, який у випадку порушення президентом прав громадянина стане на бік громадянина, а не під тиском відповідальності, звільнення і знищення суду, вони закриватимуть очі на злочини влади і президента. Треба зупинитися на цій дорозі, яка веде до розвалу країни. Треба всім зупинитися.